святкування 10-ї річниці глянцевого видання «Версаль» та з чого починалася його історія. Чому Світлана Весна вже 10 років читає «Версаль»? За що Володька з VIP Тернопіль любить Прикарпаття? Та що за новий проект реалізовує ведучий Євробачення Тимур Мірошниченко? І багато іншого у програмі «Вершки». Дивіться нас вже цієї суботи о 18:40.